Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, хто такі бактерії та чим особливі віруси. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, давайте пригадаємо попередню і дамо відповіді на декілька запитань. Що таке органели? Яку функцію виконує ядро? Яку функцію виконує клітинна мембрана? Чим відрізняється клітина бактерій від клітин інших організмів? Наведіть приклади організмів, клітини яких мають клітинну стінку. Розв'яжіть ребус. Мікроорганізми мають різну будову, адже до них належать і бактерії, і деякі гриби, а їхні розміри менші за 1 мм. Світ мікроскопічних невидимок довго ховався від погляду людини. Тільки з відкриттям збільшувальних приладів з'явилась можливість вивчати мікроорганізми. Порівняйте розміри клітин крові людини, бактерії кишкової палички та вірусів, знаючи, що 1 нанометр – це 1 мільйонна частка міліметра. Дізнайтеся, хто такий Антоні Ван Левенгук, переглянувши відео за QR-кодом або за посиланням. Посилання додатково також буде в описі до цього відео. Після перегляду дайте відповіді на такі питання. Яка риса характеру Антоні Ван Левенгука є важливою для дослідника? Розвиток якої нової науки стимулювало відкриття винахідника? Чи правда, що мікроорганізми можна також побачити і без мікроскопа? Так, тільки не клітини, а їхні скупчення – колонії. Їх для дослідження вирощують мікробіологи на спеціальних поживних середовищах у чашках Петрі. Ось які колонії можуть вирости на такому середовищі, якщо прикласти до нього невимиту руку після прогулянки, як зробив 8-річний син дослідниці Таші Штурм. Які ж розміри вірусів? Розгляньте фотографії бактерій на кінчику шпильки. А тепер порівняємо розміри вірусів з її круглою головкою. Так от, за підрахунками мікробіологів, для формування такої головки потрібно було близько 167 мільйонів частинок вірусу, що викликає COVID-19. Зрозуміло, що за таких розмірів віруси не можна розглянути у світловий мікроскоп як бактерії. Тому й відкрити їх було непросто. Це вдалося зробити мікробіологу Дмитру Йосиповичу Івановському у 90-х роках 19-го століття. Перед ученим стояло завдання – вилікувати рослини тютюну, вражені хворобою тютюновою мозаїкою. А для цього потрібно виявити збудника. Вчений використав мікробіологічні фільтри, як сито з дірочками, порами, меншими за розмір клітин бактерій, сподіваючись затримати на них клітини збудника хвороби. Але навіть фільтри з найдрібнішим діаметром пор не змогли його затримати, і профільтрований сік хворої рослини спричиняв захворювання здорових рослин. Так учений відкрив нову, невідому досі науці, групу збудників захворювань, які виявились меншими за бактерії – віруси. Бактерії – це мікроскопічні, часто одноклітинні організми, в яких немає ядра та багатьох інших органел, характерних для клітин рослин, тварин і грибів. Бактерії надзвичайно поширені в природі. Вони є у ґрунті, воді, повітрі, різних організмах. Одні види бактерій споживають готові поживні речовини, інші утворюють їх самостійно. Дуже важливу роль у природі виконують бактерії, які розкладають рештки відмерлих організмів. Паразитичні бактерії, що живляться речовинами організмів, називають патогенними. Вони спричиняють захворювання рослин, тварин, людей. І хоча слово «бактерія» в перекладі з давньогрецької означає «паличка», форми клітин бактерій є дуже різноманітними. Вони бувають круглі, паличкоподібні, витягнуті у вигляді коми та спірально закручені.
Бактерії є рекордсменами за швидкістю розмноження. Одна бактеріальна клітина ділиться на дві через певний час, за сприятливих умов це 20-30 хвилин. Кожна з них знову ділиться на дві. І так далі. За несприятливих умов деякі бактерії можуть утворювати спори, які є надзвичайно стійкими до несприятливих чинників довкілля, наприклад, дуже високих температур хімічних речовин. У сприятливих умовах оболонка спори руйнується, і клітина бактерії готова до нового життя. Ось тому і використовують стерилізацію, щоб запобігти розвитку шкідливих мікробів у консервах чи перенесенню патогенних бактерій з медичними інструментами. Хоча ми не бачимо вірусів, але їхній вплив не можна не помітити. Від страшних епідемій часто гинуть у кілька разів більше людей, ніж від воїн чи землетрусів. Навряд чи можна знайти на землі людину, яка б не чула про грип, гепатит, кір, вітрянку. І це тільки деякі вірусні захворювання. Насправді їх значно більше. Адже віруси вражають не тільки людей, а й тварин, рослини, бактерій. Уявляєте, і бактерії хворіють. Віруси, що паразитують у бактеріях, називають бактеріофагами. Віруси можуть мати різні форми, і як космічні кораблі, спіралі, циліндри та кулі. Вони не складаються з клітин, тільки з речовин. Всередині речовина, наприклад, ДНК, у якій записана їхня спадкова інформація, а зверху білкові молекули. Деякі віруси захищені ще й додатковою оболонкою. Поки віруси не потрапляють у клітину організму, в яких паразитуватимуть, вони не проявляють жодних ознак живого, тобто не живляться, не дихають, не ростуть, не розмножуються тощо. Щойно в клітини потрапляє спадкова інформація вірусів, клітинні процеси починають працювати на утворення нових вірусних частинок. Знання про віруси є дуже важливими і для лікування вірусних інфекцій, і щоб розгадати загадку про їхню роль у світі організмів. Віруси – це не клітинні форми життя, вони не мають клітинної будови. Проявляють ознаки і живого, і неживого. Ну а для того, щоб дізнатися про віруси трошечки більше, пропоную вам переглянути відео або за посиланням, або за QR-кодом. Посилання додатково буде ще й в описі до цього відеоуроку. Бактерії – це мікроскопічні, часто одноклітинні організми, в яких немає ядра та багатьох інших органел, характерних для клітин, рослин, тварин і грибів. Віруси – це неклітинні форми життя, які проявляють деякі ознаки живого тільки в клітинах організмів, у яких паразитують. Виконайте вправу ПОПС –